Багато фінансових питань по вулиці Богдана Хмельницького залишаються без відповіді. Під час звіту начальника департаменту ЖКГ міської ради депутати цікавилися долею багатостраждальної дороги. Вулиця Богдана Хмельницького досі не відремонтована, незважаючи на численні обіцянки Олексія Каспрука та підрядників. Декілька сотень метрів вулиці фактично залишаються незабруковані, а на папері інакше, кажуть активісти. Виходить знов 1200 метрів. Тобто це неподобство. Те, що зробили по факту, співпадає, а залишок, згідно вашого акту, залишається зробити 639 метрів, хоча по факту 310. Міський голова запевняє, головне не скільки пише в документах, а скільки заплатили. Прийти з рулеткою і наміряти замість заплачених 700, наміряти 300. От тоді тюрма. А якщо за 300 планували 600, 300 поклали і за 300 заплатили, ну... Активіст Аркадій Береза порушив питання ціни перевезення бруківки на вулицю Хмельницького. Вам привезли по завищеній вартості бруківку, замість закладеної в кошторисі 650 гривень, вам її дали за 850, і вартість доставки одного куба складає 250 гривень. Ви колись доставляєте товар, де вартість транспортних витрат понад 50% від вартості куба одиниці товару? На думку Аркадія Берези, такі витрати нераціональні. У вас машина з, вибачте, Житомирської області коштує 20 тисяч. Я знаю, про що говорю. Зараз на сьогоднішній день з рубіжного машина Луганської області їде за 16. І не розказуйте казки. Перевірять це все і покарають винних. Нагадаємо, що відповідно до тендеру ремонт Хмельницького повинен був вартувати 14,5 мільйонів гривень. Як з'ясувалося, цього замало. І підрядники попросили ще більше 5 мільйонів. І це не враховуючи вже проплачених додаткових робіт. Ви додатковими роботами виділили 1,5 мільйона в серпні чи вересні місяці. Так ви цих 1,5 мільйона по актам виконаних робіт зробили робіт за 3 дні. За словами начальника департаменту ЖКГ, підрядники освоїли так швидко кошти, бо працювали на випередження. Роботу робили раніше, але ці додаткові роботи, вони не були включені первоначальні кошти. Це поребрик біля дерев. А як можна спочатку зробити роботи, а потім виділяти кошти і просити? Як це наперед ви зробили роботи ще до того, як виділені кошти? Це не порушення? Наразі роботи на вулиці Хмельницького не проводяться. Підрядники чекають додаткового тендеру та сприятливих погодних умов. Олександр Докін, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.